Зменшили ставки на землю та нерухомість. Таке рішення ухвалила міськрада 13 липня. Усе для підтримки найбільш вразливих підприємств та сфер бізнесу, як от енергетика чи будівництво. Роботу над помилками і потім, щоб у нас все працювало. Що таке ставка на землю? Усі підприємства та забудовники, що розташовані у Дніпрі, мають платити податок. Він вираховується за площею. Наприклад, завод, що займає 1,5 гектара, зараз має платити 72 тисячі гривень щомісяця. З розрахунку 2,3% від мінімальної зарплати на 1 квадрат. А з новим рішенням ця сума знизиться до 49 тисяч. Земельні ділянки для певних видів будівництва, це житлове і нежитлове будівництво, ставку зменшено з 2,3% до 0,5%. Для промисловості, зв'язку та окремих кодів земель транспорту та енергетики ставку зменшено з 2,3% до 1,3%. Отож, оренда землі, що піде на забудову житла та офісів, знизили в 4 рази. Також вдвічі зменшили ставку для підприємств зв'язку. Для проведення невідкладних робот щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, таких як реконструкція будівель, там капітальний ремонт, реставрація, нове будівництво, до розміру плати за землю буде застосовуватися знижуючий коефіцієнт 0,3%. Це рішення дозволить підприємствам берегтися від банкрутства та уникнути довгобудів, пояснює міський голова. Наші аналітики, економісти і фінансисти прорабатували за счет того, що ми зберігаємо бізнес, зберігаємо робочі місця, відповідно, ми зможемо компенсувати наші недобор бюджету за счет ПДФО, за счет заробітних плат і налогообложення заробітних плат. Нові ставки запрацюють з початку 2023-го, адже вносити зміни у податковий кодекс протягом року не можна, пояснюють у міській раді. Утім, юрист Василь Підлужний певен, є законний шлях ввести нові податки вже зараз. Тобто, якщо підприємство там працює, там не менше стільки-то працівників, які офіційно працевлаштовані і таке інше, або збільшується кількість працівників, то тоді до цієї розміру, всього розміру застосовується коефіцієнт, там, наприклад, 0,5. І тоді сплачується не мільйон, а півмільйона. Тобто йде умова не зміна ставок, а застосування до загальної суми певного коефіцієнту. Тобто мова йде не про запровадження нового рішення, а внесення змін у вже існуюче законодавство. Крім того, юрист певен, зниження ставок на землю недостатньо для підтримки бізнесу та виробників. Навіть це зменшення, воно може істотно не компенсувати різницю фактично для бізнесу. У нас останні рішення, вони лише збільшували плату за землю. У нас була збільшена нормативна грошова оцінка, це сума, від якої рахується одна плата. І у нас фактично вже майже там, мабуть, до відсотків 20-30 по певним об'єктам вже збільшилась. Рішення міськради запрацює з 1 січня наступного року і триватиме до кінця воєнного стану. Та ще 12 місяців по тому. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.